Вітаю на Суспільному. В ефірі «Тема дня». Жителі обласного центру та Хмельницького Донаєвецького районів потрапили до лікарні з діагнозом менінгіт. У Донаєвцях на карантин закрили усі 4 школи. Про це телефоном повідомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Донаєвецької міськради Олег Самуник. Підтверджено 4 випадки захворювання на вірусний менінгіт, що спричинений інфекційним захворюванням в 2 навчальних закладах міста Дунаївці. На даний момент призупинено навчання для проведення заходів протиепідемічних. Діти знаходяться в задовільному стані. Стан до одужання їхній йде. Тому причин хвилюватися на даний момент лікарі, інфекціоністи говорять, що немає. Навчання призупинено з 8 жовтня по 11 жовтня в 4 закладах міста Дунаївці та позашкільних установах для того, щоб не створювати скупчення масових дітей. Заходи профілактики проводяться вже органами санепідемстанції та власними силами колективів навчальних закладів. Що це за хвороба – менінгіт? Та як берегтися від цієї недуги? Про це будемо говорити з нашими експертами. В студії завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. Вітаю вас, пані Тетяна. І лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Сторожук. Добрий вечір. Вітаю, пані Оксано. Ми працюємо для вас наживо. Ви можете ставити запитання телефоном за номером, який ви бачите на екрані, а також у мережі Facebook на сторінці UA Поділля, там тема дня також транслюється. Пані Тетяно, скажіть, скільки хворих на менінгіт станом на сьогодні в області? За 9 місяців поточного року серед жителів Хмельницької області було зареєстровано 24 випадки серозних менінгітів. І вже за 10 днів жовтня на сьогоднішній день у нас зареєстровано ще 10 випадків серозних менінгітів. Це 4 серед жителів Дунаєвецького району, 4 випадки серед жителів міста Хмельницького і 2 випадки серед жителів Хмельницького району. Зважаючи на це, що ми вже по такій захворюваності стоїмо на порозі сезонного підйому захворюваності по серозному менінгіту, фахівцями лабораторного центру МОЗ України була зроблена пам'ятка для населення області, для того, щоб визначитись, як вберегтися від даного захворювання. Ці пам'ятки будуть розіслані у всі школи і садочки, організовані колективи в Хмельницької області. І для населення ця пам'ятка буде вивішена на сайті ДУ Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України. Я що хочу ще сказати, що лабораторним центром вірусологічної лабораторії постійно проводиться моніторинг довкілля для того, щоб визначити, як циркулює збудник серозного менінгіту, а це ентеровіруси, для того, щоб знати, наскільки для нас є небезпекою захворювання серозним менінгітом. І хочу сказати, що постійно, періодично вірусологічною лабораторією лабораторного центру виділяється даний збудник з довкілля, що свідчить про те, що циркуляція збудника в довкіллі існує і вірогідність захворювання серозними менінгітами висока. А ота кількість людей, які захворіли, вона більше-менше порівняно з минулим роком? Якщо порівнювати захворюваність цього року з попереднім роком, то
то захворюваність дещо нижча. Якщо я сказала, що у нас за 9 місяців поточного року 24 випадки, то впродовж 9 місяців минулого року у нас було захворіло 35 осіб. А якщо в цілому за минулий рік, то ми мали захворюваність у 130 випадках. Причому пік захворюваності був в листопаді. В цей місяць у нас було захворілих 50 випадків. Про стан здоров'я пацієнтів Хмельницької міської інфекційної лікарні, які наразі там перебувають, розповіла заступниця головного лікаря з медичної роботи медзакладу Нінель Марцунь. У нас є діти з Дунаєвецького району, тепер з Дунаєвець. Це перша і третя школа. Четверо дітей з мінінгітами, одна дитина з мінінгізмом, тобто мінінгіт ще не розвинувся, але була клініка мінінгіта. Одна дитина з цих ще у відділенні інтенсивної терапії і реанімації, решта вже в дитячому відділенні, і їм краще. Перша дитина поступила десь тиждень назад, ну і потім за кілька днів поступали ці діти. Стан на сьогодні у всіх цих дітей стабільний. Станом на сьогодні ми маємо 10 хворих, всі діти. З міста маємо 6 хворих і із Хмельницького району, і із Дунаєвецького району в нас вже залишилось 3. За минулий рік, вірніше, в нас було 168 менінгітів, серед них третина дорослих, інші були діти. Переважно це діти шкільного та молодшого шкільного віку. От. Наразі з Хмельницького сьогодні поступили ще 2 діток у відділення інтенсивної терапії. Маємо діток із 1-ї, 7-ї школи, 16-ї школи, 17-го ліцею. От. Садочка одного маємо дитинку. Загрози для життя немає, але 5 діток знаходиться ще в відділенні інтенсивної терапії, лікування потребують, інші вже переведені в відділення. Пані Оксано, коментар вашої колеги ми отримали вчора, а на сьогодні який стан здоров'я цих людей? На сьогоднішній день стан дітей з діагнозом менінгіт покращився. Тих 2 дітей, про яких говорила Нінель Зельфрідівна, знаходились в відділенні інтенсивної терапії. На сьогоднішній день 2 з 4 переведені вже в відділення. Стан їх значно покращився, стабільний, середньої важкості. 2 діток йдуть завтра на виписку, лікуються, стан стабільний. Розкажіть, будь ласка, що таке менінгіт? Які різновиди його існують? Менінгіт – це гостре інфекційне захворювання, яке характеризується ураженням оболонок спинного і головного мозку. Менінгіти по своїй структурі можуть бути гнійними, таких 2 групи ми ділимо, і сирозні. Можуть також бути асептичними, можуть бути викликані деякими медикаментами, і ще таких є 2 групи великих – це в первинні і вторинні менінгіти. Всі інфекційні менінгіти – це первинні, вторинні менінгіти розвиваються внаслідок або отриманих травм, або, можливо, є первинне вогнище, може це бути і носоглотка, гайморові пазухи, неліковані, внаслідок якого нелікованої хвороби також може розвиватись менінгіт, тому що тут є сполучення з оболонками головного мозку. Ми на сьогоднішній день маємо справу з сирозними менінгітами, тому я так більше зупинюсь на клінічному перебігу цих хвороб. Сирозні менінгіти
Вони в основному на даний момент і так по своїй структурі уражують дітей від 6 до 9 років. Це основна така група, найбільш уразлива для даного захворювання. Викликаються вони групою ентеровірусів і характеризуються такими основними симптомами, на що батькам треба звернути увагу. Перша група – це загальноінфекційних симптомів, таких симптомів, які можуть бути при любій інфекційній хворобі. Підвищення температури тіла, кволість, відмову дитини від їжі, пониження апетиту, аденемію, апатію. Друга група така – це симптоми, які характеризують вже ураження головного мозку і оболонок головного мозку. Це і виражений головний біль, нудота, блювота, блювота, після якої не настає полегшення стану дитини. Якщо при кишкових розладах дитина виблювала і стан її покращився, тут вона не приносить полегшення дитини, вона буде повторною, отримується нудота, блювота і стійкий головний біль. От такі, на такі симптоми слід звернути увагу батькам, і якщо вони спостерігаються, негайно звернутися до лікаря. Ну і третя група симптомів – це такі вже, які може визначити лікар. Ригідність м'язів потилиці, дитина не може зігнути шийку, біль в шиї. Це вже спеціаліст буде розбиратися і визначить, підтвердить цей діагноз. А як швидко розвивається хвороба? Ну, хвороба розвивається досить швидко. Ми бачимо, що, як правило, діти тільки захворіли, на протязі одної доби двох вони вже поступають в стаціонар і виставляється вже діагноз менінгіту. Пані Тетяно, а чи могли б ви нам розказати, як відбувається зараження менінгітом? Сирозні менінгіти відносяться до чистих антропонозів, тобто хворіють тільки люди цим захворюванням. Значить, джерелом збудника інфекції являється людина, або хвора людина, або носій. І збудник потрапляє від хворого або носія, якщо це хворий, це з чханням, кашлем, а носій може виділяти збудник при диханні, і цей збудник, а збудником являється вірус, який відноситься до родини ентеровірусів, потрапляє в повітря. І контактуючи з хворими, здорові, таким чином, заражаються при вдиханні цього збудника. І які ці збудники акумулюються, потрапляють в верхні дихальні шляхи, акумулюються на сльозовій оболонці, потім з током лімфи і крові потрапляють на сльозову оболонку спиною головного мозку, і десь через 2-12 днів розвивається сама клініка захворювання. Чому 2-12? Це інкубаційний період. Це період від моменту зараження до моменту перших клінічних проявів про сирозний менінгіт, як сказала тільки що інфекціоніст. Це один шлях передачі. Це так званий аерогенний механізм передачі, але є ще, і він стоїть на рівні аерогенного механізму передачі, це ще фекально-оральний механізм передачі. Коли збудник потрапляє в організм людини контактним шляхом, через забруднені руки, також при вживанні харчових продуктів, особливо овочів і фруктів, які не перед вживанням не були ошпарені кип'ятком, до прикладу. І з такими овочами і фруктами збудник потрапляє в організм здорової людини. І, звичайно, при вживанні забрудненої води. От такі в основному шляхи передачі збудника від хворих або носіїв до здорової людини.
Пані Оксано, оті заходи, про які говорив пан Олег Симуник, в школах там знезаражують і все решта, вони допоможуть захистити інших дітей від зараження, як ви вважаєте? Ну, тут основний механізм відіграє роль, що діти сидять вдома і не скупчуються, і не контактують одне з одним. Тому, звичайно, ці заходи дають ефективність, але це розмежування, це буде розмежування контактних. Це розмежування, розмежування контактних. І, звичайно, буде ефект від цих заходів. Пані Тетяно, ви сказали, що є уже ті люди, які захворіли, і носії. Коли носій стає хворим? Чи таке може і не статися? Він не обов'язково може бути хворим вже в подальшому. Він може просто, не знаючи про те, що він носій, розповсюджувати збудник в довкілля. Як змінюється кількість хворих протягом року? От про сезонність поговоримо. Для, практично для всіх інфекційних захворювань, в тому числі і для сирозних менінгітів, притаманна сезонний підйом захворюваності. Якщо говорити про сирозний менінгіт, то сезонний підйом, як правило, розпочинається десь в кінці літа і триває впродовж осені, що ми, власне кажучи, спостерігаємо і в цьому році, і спостерігали в минулому році. Тому, в основному, захворюваність починає рости десь з вересня, і з піком в листопаді-грудні, і далі спадається захворюваність. Пані Оксано, якщо є підозра, що це менінгіт, ну, зокрема, у батьків, що треба робити? Якщо у батьків є підозра, що в дитини менінгіт, або навіть вони думають, що це просто вірусна інфекція, в будь-якому випадку треба в першу чергу звернутися до лікаря. Це першим буде сімейний лікар, а він вирішить питання, чи це, можливо, просто вірусна інфекція, чи це з діагнозом менінгіт, він відправить цю дитину в стаціонар на подальше лікування і обстеження. Коли виникають ускладнення, і які ускладнення бувають? Ускладнення при менінгіті виникають в такому випадку, якщо не своєчасно звернутися до медичної допомоги і не своєчасно розпочати лікування, тоді виникнуть ускладнення. Якщо ми маємо і в минулому році, і в цьому році батьки своєчасно звертались за медичною допомогою, всі дітки виписані без ускладнень, і ми їх не спостерігали. Але якщо це буде не своєчасне звернення, можуть бути ускладнення. Вони можуть бути і ранніми, і пізніми. До ранніх ускладнень відноситься це і розвиток інфекційно-токсичного шоку. Тоді дитина буде перебувати в реанімаційному відділенні на добу, а на другий день переводитися в відділення. Значно довше це ускладнить і перебіг хвороби. І судомний синдром, особливо в дітей перших 2-3 років життя. А в подальшому це можуть розвивати і перези, паралічі, гідроцефальний синдром, неврології, головні болі внаслідок перенесеного менінгіту. Це досить таке важка хвороба і дає ряд ускладнень при несвоєчасному зверненні до лікаря. Протягом останнього року чи були випадки, коли дійсно були серйозні ускладнення? Серйозні ускладнення при сирозних менінгітах протягом минулого цього року ми не спостерігали. Але крім сирозних менінгітів, є гнійні менінгіти, які дійсно протікають більш важко і дають ускладнення. І в нас були дітки, які мали ускладнення внаслідок цієї хвороби. А от той випадок у січні, коли померла дитинка, 11 місяців, здається, що там було? Ну, як правило, в нас є ще така хвороба менінгококова інфекція, яка теж проявляється менінгітом. Це досить така
важка хвороба, і вона швидко розвивається, розвивається інфекційно-токсичний шок. І такі діти, якщо ця хвороба іноді розвивається за 2-3 години, якщо не дістається стаціонар, не своєчасно надається допомога, да, ми періодично маємо летальні випадки цієї хвороби. Ну, це був один випадок? Один. А як, крім того, що дотримуватись правил особистої гігієни, як ще захиститися, наприклад, може вакцинуватися? Пані Тетяно. Я почну просто так, з профілактичних заходів, і потім ми продовжимо щодо вакцинації. Зразу ж скажу, що проти сирозних менінгітів вакцини немає. Немає. Якщо говорити про профілактичні заходи, ми вже знаємо, які механізми передачі збудника при даному захворюванні, то в першу чергу потрібно уникати спілкування з хворими на гострі респіраторні вірусні інфекції або на ті з хворими тих симптомів, які тільки були що сказано. Так, крім того, потрібно уникати людних місць на цей період часу, в тому числі і такого громадського транспорту. В обов'язковому порядку потрібно дотримуватись правил особистої гігієни. Крім того, знаючи, що аерогенний механізм передачі збудника існує, обов'язково потрібно провітрювати приміщення, постійне вологе прибирання. Крім того, вживати доброякісну воду і овочі й фрукти попередньо обов'язково ошпарювати кип'ятком. Але якщо ми вже маємо або в якомусь дитячому закладі або в домашньому осередку уже випадок сирозного менінгіту, нам обов'язково потрібно своєчасно, перш за все, своєчасно ізолювати хворого і тільки в стаціонар, тому що менінгіти повинні лікуватися тільки в стаціонарних умовах. Виключно в стаціонарних? Я вважаю, що тільки в стаціонарних умовах. Тільки в стаціонарних. Крім того, нам потрібно провести генеральне прибирання приміщення з вологим прибиранням і приміненням дезінфекційних засобів. Крім того, ми повинні визначити коло контактних, ми повинні спостерігати впродовж інкубаційного періоду до 12 днів за цими контактними, і якщо тільки будуть прояви отаких захворювань, таких клінічних проявів, які були сказано раніше, обов'язково звертатися до лікаря. Крім того, нам потрібно в обов'язковому порядку підтримувати оці прибирання впродовж оцих 12 днів для того, щоб не розповсюджувався збудник, і обов'язково потрібно провітрювати приміщення. Пані Оксано, якщо вже так сталося, що потрапила дитина чи дорослий в медзаклад на стаціонарне лікування, скільки зазвичай триває це лікування, цей курс лікування? Курс лікування при сирозному менінгіті зазвичай триває так 14-20 днів. Курс лікування. Слід ще зазначити, що багато батьків для точної постановки діагнозу менінгіт треба зробити люмбальну пункцію. Люмбальна пункція – це досить така технічно безпечна процедура. Вона виконується фахівцями нашого реанімаційного відділення, які добре володіють цією маніпуляцією. І не треба боятися її. Від того, як своєчасно буде вона виконана, буде правильно виставлений діагноз, буде виставлено, чи це дійсно по результату пункції буде видно, чи це сірозний, чи це гнійний менінгіт, який
ступінь ураження головного мозку по томоцитозу ми будемо мати, і буде правильно підібране лікування. Тому не слід боятися цієї процедури, вона безпечна при правильному зверненні своєчасному в стаціонар, і ускладнень вона, як правило, не дає. Тому треба звернутися до лікаря, своєчасно госпіталізувати, своєчасно буде проведена лювальна пункція, виставлений діагноз, і на протязі 12-14 днів дитина випишеться додому. Звичайно, після виписки ми рекомендуємо ще деякий час домашній режим, звільняємо від фізичних навантажень, але, як правило, це на протязі 2-3 тижнів настає повне одужання. Це можна проходити таке лікування і в районних лікарнях, чи тільки у Хмельницькому? Ну, в районній лікарні, деякі, де є відділення, лікар володіє технікою спинолюбальної пункції, звичайно, можуть, як правило, звертаються в нашу Хмельницьку інфекційну лікарню. Але ж ми чули з репортажу, що деякі діти в Дунаївцях теж лежать з діагнозом менінгіт і лікуються. Добре. Дякую вам за те, що ви нам пояснили, як вберегтися. Побажаємо нашим телеглядачам і радіослухачам здоров'я, берегти себе. Тема дня завершується. У студії для вас працювала ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладала Оксана Фіновська. До зустрічі у наступній темі дня. На все добре. До побачення.